Наша команда підтримує необхідність реформи освіти в Україні. Але не така реформа, в результаті якої українські діти позбавлятимуться можливості отримувати знання. Наприклад, на 1 вересня я був у селі Понори та Лалаївського району на Чернігівщині, де сільських дітей примусово закривають школу і позбавляють можливості навчатися. Реформа освіти – це не економія бюджетних коштів на освіті українських дітей, а це якраз, щоб якісна і доступна була освіта. У нас три принципові вимоги. Перше, ми наполягаємо на 11-річній формі навчання, а не 12 років. Друге, ми наполягаємо на підвищенні зарплат для вчителів. Не упродовж 5 років, а вже з 1 жовтня, як мінімум, на 25%. І третя вимога радикальної партії – відновлення державного фінансування закладів професійно-технічної освіти. Державна політика в робітничому кадровому потенціалі має бути обов'язкова. Команда радикальної партії наполягає на одному. Робота вчителя повинна достойно оплачуватися, тому що це надзвичайно важка робота, і ми всі тут сидимо, в тому числі завдяки нашим чудовим вчителям. І тому ті пропозиції, які сьогодні є, упродовж 5 років піднімати зарплату вчителя, ми не підтримуємо. Тому що поки гладкий схудне, худий здохне. Поки ви 5 років будете піднімати зарплату вчителям, в Україні не залишиться вчителів. І кого вчити? Тому ми наполягаємо на тому, щоб зарплату вчителям піднімати вже з 1 жовтня, мінімум на 20%, 25%, з нового року ще на 25%. І ключове – це відновлення системи професійно-технічної освіти і збереження 11-річки. Ви хочете, щоб в нас 18 років півкласу дівчат беременних із школи виходили? Хватить сидіти там, треба працювати. Сільська освіта. На превеликий жаль, ті голосування поправок показують, що ви, шановні колеги, далекі від проблем сільської освіти. Коли у селі закривають школу, люди, які живуть в селі, вважають, що немає села. Ви позбавляєте села майбутнього. Тому не можна економити на сільських школах. Не можна їх закривати тільки тому, що немає коштів на цю школу. Тому що до того села немає дороги, по якій довозити людину, немає шкільного автобуса нормального. І, як я вже згадував, та Лалаївщина, куди пропонують закрити школу і довозити дітей до сусіднього села. Там дороги немає, по чому її довозити. Тому команда радикальної партії наполягає на збереженні сільської освіти і на відновленні державного фінансування закладів професійно-технічної освіти.